За останній рік ціни на нерухомість у Красноармійську підвищилися в середньому десь на 15 тисяч гривень. Завжди у ціні були однокімнатні квартири, переважно середні поверхи. Враховувалася квадратура та стан квартири. У мікрорайонах та в центральній частині міста ціни приблизно однакові – від 15 до 20 тисяч доларів. У селищі Динасового заводу дешевше – 11-12. Ціни двокімнатних – від 20 тисяч доларів. Средние этажи 21-22 – это без ремонта. Ну и девятиэтажки там кто на что гораст. До 32. От 33 уже начинаются дрожки. Но это девятиэтажки. В пятиэтажных домах еще можно встретить там 26-27 тысяч долларов. Ось тільки купити чи продати квартиру зараз стало досить важко, так як з 1 серпня вступив у силу новий порядок визначення оцінок рухомого та нерухомого майна. Тот порядок, который существовал до сегодняшнего дня, он отменен, и закон обязал оценщиков получать дополнительный сертификат по направлению налогообложения. Такие сертификаты у нас в городе у оценщиков отсутствуют на сегодняшний день, соответственно, те оценки, которые действовали вчера, сегодня уже в работу не принимаются. Підготувати відповідні документи на купівлю-продаж агентство нерухомості зараз не в змозі. Говорять, працювати ні з ким. За напрямком оподаткування оцінщики мають отримувати додаткові сертифікати. У Красноармійську таких організацій немає. Мы готовы сотрудничать, допустим, с Киевом, мы готовы сотрудничать с Донецком, лишь бы, как бы были люди, которые готовы нам сделать эту оценку. На сьогодні нотаріуси вже мають деяку інформацію стосовно тих організацій, які отримали сертифікати. Вони знаходяться переважно у великих містах. Будемо вивчати інформацію, щоб була можливість направляти людей і далі робити зділки купівлі-продажі нерухомого та недвижимого майна. Турбує фахівців і те, що оцінка експертів з інших міст може бути не зовсім об'єктивною. Цим повинні займатися люди, які знають ринок нерухомості у Красноармійську. Были такие прецеденты, уже пытались законодательство это менять, оценку тогда делали со слов, примерно по каким-то, по какой-то информации с интернета брали там на сайтах агентства недвижимости примерные квартиры, вплоть до того, что у клиента расспрашивали, какой дом, в каком состоянии, какого года и так далее. Вы понимаете, что в телефонном режиме сделать объективную оценку – это не совсем грамотно и правильно. Я вообще думаю, что, если честно, что будет заниженная оценка. Но по стоимости оценки, конечно, я думаю, что она будет завышена только первый месяц, потому что будет, понимаете, их же выпускать не будут, их же выпускают группами. И вот те, кто первый получит сертификат, я думаю, что там немножечко, там, ну, 2-3 месяца будет вот эта высокая завышенная оценка, именно стоимость изготовления оценки. До останніх нововведень на ринку нерухомості працювало більше 10 тисяч оціночних компаній і сертифікованих спеціалістів. Після 1 серпня їх залишиться близько 200. Відповідно, вартість послуг цих компаній різко підвищиться. Точні цифри невідомі, орієнтовно від 5 до 8 тисяч за об'єкт, у порівнянні з нинішніми – 400-600. Втім, це поки приблизна сума, говорять фахівці. Як насправді виглядатиме процес на практиці, поки не зовсім зрозуміло. Втім, найближчими днями ситуація повинна вирішитися, адже по всій Україні ринок нерухомості зупинитися не може. А поки що Фонд державного майна України попереджає, варто стерегтися аферистів, адже в інтернеті вже з'являються шахрайські пропозиції стосовно видачі оціночних сертифікатів.